Вітаю, ви на каналі Стесі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео я хотіла б присвятити готовій своїй роботі, ну, можна сказати, не роботі, а проєкту з колекції іграшок новорічних, скажу так. Як прийшла мені ідея вишивати, мілхіл на тканині? Коли тільки починалося моє знайомство з мілхілом, я думала, що ніколи я не вишиватиму мілхіл на тканині аж ніяк. Я вишиватиму на папері, тому що папер допомагає досягти такого ефекту, який потребує той чи інший сюжет. Ну, мені здається, що перфорований папір дуже класно осінні сюжети так підкреслює, як підсвічує, як показує таку погоду, пронизливу, знаєте, таку якийсь туман чи ще щось, ну, щось таке, вітер, таку сірість, може таке. Ну, зимові сюжети також, я зимовий сюжет, до речі, я вишивала саме на тканині. На перфорованому папері і також там, ну, дуже красиво, але осіннє, мені здається, перфорований папір підкреслює іще краще. Але зараз не про те, одного разу я дивилася вишивальний YouTube і побачила, як виглядає вишитий мілхіл на тканині в дівчини, і він так дорого виглядає, так красиво, і я собі загадала тоді, це було багато років тому, може два, може три, може рік тому, я вже не знаю, так час, знаєте, йде дивно, ну точно не рік тому, то було, мабуть, роки за три тому, мені здається, навіть до ковіду. І я собі загадала, що вишиватиму, якось спробую вишивати мілхіл на тканині. І ось в мене був жовтень минулого року, я хотіла до нового року вишити. Смішно зараз, тому що я завершила свій проєкт цих іграшок в червні. Але знов, зараз не про те, буде в мене тепер цей набір, я нікуди не поспішала, якщо б поспішала, то якось поквапилась. Я вишивала не тільки їх, але все ж таки я знайшла таку тканину. Перебирала я якісь свої тканини, запаси і знайшла таку тканину. Давненько вона в мене лежить у сніжинку, такий собі кусочок, взяти її на якусь, подумала я взяти її на якусь одну схему авторську, було б замало, і я ось вирішила взяти її, порізати на ці пінкіпи. Думаю, добре, що її мало, добре, що я її вже не куплю таку, її немає вже, тому що я не зупинюся, і поки не вишию всі-всі мілхіли, які тільки можна, на ній буду вишивати вічно. І тому я вирішила якось лімітовано так порізати її на 8 шматків і підібрати собі 8 іграшок, що були для цієї тканини і щоб були оформлені згодом у пінкіпи. Порізала я на 8 кусочків, шматочків, 8 мілхілів було обрано з моїх наборів. Ну, мені здається, що 7. Один я отримала у подарунок, випросила, тому що мені якраз, знаєте, така традиційність в мене зберіглася в оформленні моїх цих іграшок, тому я бачила цю іграшку 8 і отримала її у подарунок. Першим набором мені дуже його хотілося, правильно навіть сказати, що я 5, мабуть, вибрала іграшок і ще дивилася, щоб такого прикупити ще. І прикупила класні собі набори, і з них і почала свою колекцію. Це був такий скотч-тер'єр та машинка. Це такі, можна сказати, мрії. Одна з них вже втілилася в життя. І з легкістю пошила я ці два набори. Знов я скажу це, що особливо така класна штука купити собі маленький набір і одразу його вишити. Знаєте, як купив собі цукерок і одразу їх з'їв. Ну, щось таке, тільки корисніше, як я вважаю, для здоров'я. Я вишила ось ці дві фігурки. Фігурки, знов кажу. Ось ці два сюжети.
довгенько я вишивала собаку, тому що якось навалилося на мене дуже багато справ. Знаєте, якось 3 дні, мені здається, що я шила. Це забагато для такого маленького собаки. Вирішила я почудити, добавила тут крейник додала і шерстяне муліне. Шерстяне муліне біле для меланжеве, мабуть, правильно. Ні, не меланжеве, це Rainbow Gallery, було таке, бороду я шила Діду Морозу, і ось сюди я його додала також, мені подруга відмотала, і я вирішила, чого воно валяється, треба його додати сюди. І воно сюди влучно підійшло. Як на мій погляд, воно не тільки придає таку невагомості снігу, а ще й робить трошки собаку, трошки пушистішою, ніж вона є. Ну, мені так здається, а ви напишіть в коментарі, що ви думаєте з пригоду цієї іграшки. Ну, мені сподобалося, як вийшло. Трошки я помучилася з цим блендом Rainbow Gallery, якщо я правильно кажу, чи Whisper. Мабуть, Rainbow Gallery це була золота нитка, Whisper, мабуть, це була ось ця нитка біла. Бленд з Whisper та крейніку трошки мене вимотав. Але ниточна фея і голочка ця мені дуже допомогла. Тож, про оформлення поговоримо окремо, трошки пізніше. Машинку цю також я вирішила, щоб була така пара. Я вишивала їх майже одночасно, ну, спочатку одну, потім іншу. Ось я теж на машинці, тут сніг, також зробила бленд крейніку і Whisper. Мені дуже сподобалося, як вийшло. Ось тут теж сніжинки такі вишиті так само. Не пам'ятаю, були ці сніжинки по схемі, чи я додала їх сама. Мені здається, що були по схемі ці сніжинки тут, вони тут підійшли. До речі, мені сподобалося, як, подивіться, саме розташування сюжету на тканині. Як тут сніжинка зберіглася і тут. Мені це більш ніж подобається. Далі шилося в мене такий Санта і ось такий Tipsy Tree. Мені здається, так, п'яненька ялиночка. Так, цей сюжет, цей Tipsy Tree, мабуть, найстаріший в мене мілхіл, який валяється, ну, лежав в мене у запасах, не вишитий. Я його дуже хотіла, дуже шукала. Він такий старий-старий, знаєте, з цих ще старих часів наборчик. Мені здається, зараз його можна купити. Тут різні, бачите, техніки якісь. Тут такий хрест. Але вишила я його, мабуть, він маленький, цей сюжет. Вишила його дуже швидко. Вони, бачите, парні в мене, тому що в них однакові пришивні елементи. Як мені написала моя приятельниця, підписниця Ольга, що Санта такий трошки воєнний, як має бумеранг такий, який кидає. Такий ніндзя Санта. Ну, я трошки цього не помітила, але коли вона вже сказала, то помічаю я. Такий бойовий собі Санта, які часи такий Санта. До речі, Санта також вишився дуже швидко. Це зі старих оці два наборчики. Зі старої колекції вони такі маленькі, трошки менше, мені здається, за ось собаку та машинку, але, ну, класні. Також розташування на тканині мені дуже подобається. Я пам'ятаю, що я обирала собі шматочок тканини для кожного сюжету. Якось я підійшла із особливим трепетом до цієї колекції. Це мої перші пінкейпи, тож бачите, тут трошки не вийшло. Ну, як вийшло, так вийшло, трошки кривенько, але нічого страшного. Ось такий в мене є пінкіп. Хатинка, я цей набір купила, я вам скажу, були нормальні часи, я купила його заради, ні, часи були ненормальні вже, навпаки, почалася війна, і мені дуже захотілося від Мілхіл та Хебі Мам зимову хатинку, я заразила тою хатинкою усіх, кого можна, усі собі купили матеріали, ми як сказилися з цією Дебі Мам тоді. Я побачила її у дівчинки в відео випадково, і всі собі не купили. Багато хто скачав схеми з блогерів, декілька дівчат, мої подруги. Бачите, кажуть, що я не спілкуюся з людьми, а як видно, спілкуюся. Тож, не треба казати такі речі. В мене
Коротше, є цей набраний вже, я про нього думаю, мабуть, цієї зими буде тому процесу від Дебі Мам. Його вишити швидко. Чому я його згадала? Там хатинка, тут хатинка. І я купила цей набір заради шарміку Луни, тому що Луна окремо вартує дуже, ну не дуже дорого, десь близько 200 гривень, і цей набір вартував трошки більше за просто Луну. То чому не купити собі наборчик, не вишити, а Луну залишу для того процесу. До речі, там ще шарміки треба, яких не було в наявності, треба трошки пошуршати, може є такі шарміки в наявності, але то таке, їх можна пришити заднім числом. Ну, мені здається, що зараз був завоз Мілхіл, і вони можуть бути, ну, треба подивитися. Луну я тут сама вишивала за своєю фантазією, мені здається, вийшло класно. І знов цей крейник вже просто з звичайним муляне. Мені здається, пухнасте просто закінчилося в мене. Віспер. Треба, до речі, буде собі купити таке муляне, просто щоб було. Я люблю щось фантазувати, щось додавати від себе. Воно, ну, мені здається, воно влучно і красиво. А ви напишіть, що ви думаєте. Може, ви маєте якісь ще ідеї, інші, або вам не подобаються, подобаються мої ідеї. Мені завжди цікаво, що ви думаєте з цього пригоду. До речі, так лежить іграшка, мені подобається, як виблискує Луна, ось цей дим і зірочки. Дуже красиво. Мені подобається цей набір, хоча я купила його, знов повторюся, заради місяця, заради цього шарміку, але вишила і дуже рада. Дуже рада цьому. Бісер білий також тут виблискує, як наче сніг від місяцевого сяйва, зоряного сяйва, та може бути від оцих ось свічечок в окнах. Я пам'ятаю, як я намучилася з цими свічечками, але все ж таки, думала їх взагалі не робити, я це згадала зараз тільки що, але зробила і добре, нехай вони будуть, вони зараз мені подобаються, навіть як вони виглядають. Дах так виблискує під місячним сяйвом, дуже красиво. Хотіла вам сказати щодо пришивання бісеру. Я вже так не парюся щодо бісеру, як пришивати. Там треба його пришивати за схемою дивним чином, щось хрестиком, щось напівхрестиком, щось окремим кольором нитки. Ні, я так не роблю, бо я люблю працювати з бісером, ось весь висипати так і собі убирати з цієї купи. Мені так подобається, мені це задоволення приносить отак працювати. Тому я працюю саме таким чином і мені подобається. Тому я ігнорую це правило вишивати ниткою за ключем, окремим кольором і окремою технікою. Я так робила, особливої різниці я не бачу, а мені це не доставляє задоволення. Скажу вам так, тому вишиваю як хочу, звичайною монониткою або ниткою, яка є в наборі. Як минулого разу я все перерила, не знайшла собі катушку ниток, мононитки. У мене багато вже ж таких бабінок з Чарівної країни, але де ж моя звичайна катушка, я не знаю. Не пам'ятаю, якою я шила, може її взагалі то й не було. Ну, то таке вже. Нитки, мононитки в мене досить. Потім в мене були такі коньки. Цей набір я отримала в подарунок, трошки я там намудрила, там треба один на один накладати башмачок, треба було якось, в мене ще й помилка щось вийшла, ну, коротше кажучи, тут в мене творчість, як вона є, я шила не за схемою, а за своєю уявою, тобто, ті, хто кажуть, що ви там по схемі колупаєтеся, тут можете подивитися, я шила, як мені здумалося. І вийшло досить непогано, мені здається. Тож, художній смак більш-менш в мене є. Не дарма я отримала диплом за дуже гарний художній смак, коли брала участь на виставці. Ну, більше не затримуватимуся на цьому наборі, тому що більш мені розказати вам нічого. Шила я його не так швидко, як Ялинку та Санту, але все ж таки він готовий. Вишитий не за схемою, з помилками, з усім там, з моїми фантазіями, але мені подобається, як виглядає він наприкінці. Ось цей набір Gingerbread Chalet, або хатка
прянична. Українською трошки також підкосило оформлення, але зараз не про оформлення, зараз сам, а про сам сюжет. Повністю бісерний сюжет на тканині – це не моє. На габардині – це клас, а на просто тканині – це не дуже. І знов прийшла моя фантазія погуляти, тому що оці цукерочки, я зараз дивлюся і згадую, як то було, вишиті аж ніяк не по ключу, щось я там намудрила, я пам'ятаю, що світло вимикали, і я шила, що прийдеться, що знайшла, як я пошила, так пошила. Я теж вже схему прибрала, і тут почала вишивати, що хочу. Бісер штовхається, щось не дуже, мені здається, що акаунт канви може не підходить, але я вишила, воно трошки налазить, але такий, знаєте, глазурований ефект робить, мене воно влаштовує, набір відшитий, я його отримала, виграла в конкурсі, мені дуже подобається, це з новинок Mill Hill, спробувала, вперше пришивала стеклярус, коротше, я задоволена, мені подобається, але шити, я вже знов кажу, в мене зараз такий досвід, шию по канві бісером, мені не подобається, я люблю бісер на габардині, все ж таки, не шийте по тканині рівномірці, не шийте по канві, будь ласка, якщо у вас повна зашивка, купіть собі габардін чистий. Він є такий, знаєте, габардін просто, без малюнку, без нічого, там точечки тільки є. І, будь ласка, не поскупіться, купіть його, він не дорогий, викиньте ту канву і шийте собі в задоволення, так як я. І остання фігурка, що ж я кажу фігурка, іграшка. З цієї серії, це ось така шишка, дуже класна, вона завершує, достойно завершує мою колекцію, таку традиційну колекцію я її називаю, тому що ну тут усе є, що традиційно до Різдва. Шишка, ось такий прянічний домик, коньки, хатинка, машинка з ялинкою, скотч-тер'єр, Санта-зірка. Все, що має кожна людина на традиційне Різдво. Що, не маєте Санта-зірки, то ви що? Чи кривуватенької п'яненької ялинки? Ну, коротше, для мене це традиційний і мій перший такий набір іграшок. Як я його реалізуватиму у декорації на Різдво? Вішати це все на ялиночку, в мене і так багато що є, і бачите, вони такі величезні, як ладонь. Ці іграшки, тому як долоня, да? Так, і вони, ну, буде некрасиво, неляписто. Тому в нас є такий в Інстаграмі така людина, яка виробляє такі кріплення спеціальні. Можна повішати собі на стінку і чіпляти іграшки на це залізне такий підвіз красивий, декоративний. Мені здається, що це буде влучно. Я потім подумаю і якось закажу якийсь такий підвіз і буду і вішатиму свої іграшки туди. Мені подобається ця ідея. Ще ідея зараз у розробці у цієї людини музичні інструменти чіпляти до такої теж підвісу. Мені це подобається. Але стільки підвісів також це багато. Ну, я подумаю, що зробити. Але підвіз для цих іграшок я або зроблю сама, що навряд, або замовлю потім на Різдво собі вішати цю красу. Про оформлення. А вже ж це іграшки такі традиційні, мої базові, які я вперше робила. Коли я перше почала вирізати той картон, який взагалі не ріжеться, я всі руки собі, мене дуже боліла рука, але ж я не зупинилася і продовжувала далі це вирізати та шити. Але зараз не про те, зараз про те, що я вирізала всі кружечки. Кружечки з якого такого я вирізала. І знаєте, що я вам скажу, що я вже нарізала стільки їх, що більш ніж треба. Ну, будуть запасні. Потім я почала стягувати, натягувати як слід, робити, і в мене довго воно лежало. Я довго вагалася, але думала, ну вже все. Все, треба завершити цей проєкт. І успішно завершила, скажу так. Успішно завершила, тому що не побоялася. Глаза страшаться, руки роблять. І
коли я почала тільки шити, то, знаєте, мені здавалося, що я буду вічність шити. Перший пінкіп, я не пам'ятаю, який я саме першим шила, тому що я натягувала спочатку, мені здається, що я декілька частин натягувала. Мені здається, що перша навіть ялиночка була, яка дуже так пристойно виглядає. Чомусь мені так здається. А може і ні, може перша була Gingerbread Chalet, ну щось таке. Коротше, я оці свої улюблені іграшки скочу, це шишку. Ну, у мене тут всі улюблені, але я оці найулюбленіші, я найновіші, які я купляла, я їх не наважилася все ж таки першими натягнути. Коротше, я почала натягувати, і мені здавалося, що це вічність займає. Думала, ну все, я копатимуся дуже довго. Потім зшивати ці дві частини. Це також було дуже довго. Але потім, день за днем, я втягнулася, мені навіть сподобалося це робити, і я вже не уявляла. Як сажуся, то треба іграшку хоч одну та й зібрати. Та й сиділа, збирала. Потім вже, коли все було зшито, все було натягнуто, час підійшов приклеювати цей шнур. Ну, пришивати це в мене не вийшло б. Я скажу вам чесно, я почала клеїти. У мене нічого не клеїлось, воно відпадало. А потім я подивилася, що треба, щоб клей засох, і воно класно-класно тримається. І я не помилилася, дійсно, воно трималося дуже добре. Оцей шов, стик, як правильно сказати, він був видний. І мені дуже це не подобалось. Я подивилася, що дівчата роблять там бантик. Зробила я бантики з в'юнку, вони дуже грубі були, сині, грубі, а потім я знайшла стрічку від мого набору, залишки від набору зі стрічками, і дуже зраділа, що не викинула її. Мені хватило якраз, я все то відклеїла без образя і наклеїла ось таку червону традиційну стрічку, що зробила мою іграшку дуже-дуже красивою, як мені здається. Для перших пінкіпів я задоволена більш, ніж а думала, вийде все гірше. Ось така тканина опір'ячко сюди дуже підходить. Коротше, кажучи, ось такі в мене вийшли пінкіпи. А що ви скажете? Чи був у вас досвід збору пінкіпів? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Дякую вам за увагу. Усім затишного вечора, мирного неба та усього найкращого. До зустрічі в нових відео!